підірвав вибухівкою термінал, щоб красти гроші. Сигналізація спрацювала на банкоматі по проспекту Соборному. В зоні самообслуговування клієнтів банку, вхід до якої з вулиці не обмежений, був виявлений пошкоджений термінал. Встановлено, що це відбулося внаслідок підриву вибухової речовини шляхом електродетонації. Підозрюваного, раніше судимого мешканця Запоріжжя, затримали. Зловмисник підозрюється також у скоєнні ряду інших тяжких злочинів на території міста та області.